На території Приморської громади тимчасова окупаційна влада посилила фільтраційні заходи. Зокрема, військові перевіряють документи і автівки цивільних. Ймовірно, це пов'язано з псевдовиборами президента РФ, каже начальниця Приморської міської військової адміністрації Світлана Македонська. У зв'язку з псевдовиборами збільшилась присутність кільських військових формувань. Ну, я маю на увазі, напевно, не військових, а оця Росгвардія чи поліція, чи як вона там у них називається, які проводять такі заходи перевірок документів, перевірок автівок. І, до речі, на сьогоднішній день збільшилась кількість РЕБів, які встановлюють між будинками багатоквартирними по вулицях для того, щоб фіксувати зв'язок, ну, тобто спілкування людей, напевно, з українською стороною. Не прекращається на сьогоднішній день фільтрація людей, обшуки, тобто тих людей, які мають родичів на підконтрольній території, які, на думку окупантів, мають проукраїнську позицію. У Приморській громаді залишаються близько 15 тисяч жителів. Це 40% від населення, яке мешкало тут до початку повномасштабної війни. Більшість людей виїхало на підконтрольну Україні територію чи за кордон, розповідає Світлана Македонська. Натомість, за її словами, триває масове заселення громадянами Російської Федерації. Щодо гуманітарної ситуації, тобто, ну, ви знаєте, що у нас вже майже 2 роки, як немає інтернет-провайдерів українського зв'язку, телебачення там все російське, гроші там російські, обмінники щодо здійснення обміну валют української гривні не працюють. Раніше було такі підпільні у них обмінники, зараз немає. Тобто людей немає змоги обміняти навіть ті кошти, які ми сплачуємо. Я не знаю, як вони ними користуються. Можливо, пересилають дітям на підконтрольну територію України. Яка проблема існує? Те, що бракує кадрів. Чи йде масове заселення житлового фонду людей, які виїхали? Ну, на сьогоднішній день люди повинні особисто приїхати, підтвердити своє право власності, а для цього вони повинні отримати російський паспорт, а потім переоформити своє житло.